Багато киян видає перевагу саме ринкам перед супермаркетами. Та чи можна дійсно якісно та дешево скупитися? Великий Київ вирішив перевірити на прикладі столичного ринку. Тож, ходімо. Соком можу угостити. Що-що? Соком можу угостити. Соком? Смачний? Дуже. Дуже. Будь ласка. Ви откуда? Ну, по-перше, це громадське місце. Я знаю, що ви мені зараз будете казати, я вас розумію. Я вам рекомендую зв'язатися. Ну, ви ознайомлені з чинним діючим законодавством, з правами звичайно. Журналіста, звичайно. Вас з відповідальністю за перешкоджання так, журналістській діяльності, звичайно. За погрози. Є дві кримінальні статті. Так, але до 15 років зараз збільшили. От, так, ви бачите, ви дуже чудово проінформовані. Дякую. От, тому я, по-перше, хотів би попросити вас не перешкоджати. Ми не перешкоджаємо. Ви зараз чекаєте з нові? Варто було не мати стільки. Що ви робите? Відпустіть оператора. Відпустіть оператора. Відпустіть оператора. Ну так от, як ви бачили, тільки що нам на рівному місці буквально зайшли на ринок, нас гостинно зустріли продавці, пригостили, але з'явилася спочатку охорона в оливковій формі, потім численна охорона в чорній формі і в грубій формі почали перешкоджати і потім виставляти з павільйону. Це ринок столичний, Київ. Маємо як журналісти право безперешкодно знімати зараз на цьому ринку сюжет. Звісно, можете. Нас не заборонено нічим. Вітаю ще раз. Дякую за сок, дуже смачний був. А скажіть, ми якось вас провокували? Ні? Ми нормально, ви нас пригостили, я подякував, ми вас ніяк не провокували. В принципі, перешкод немає, зйомки ніхто не перешкоджає. Поїхали далі. З тими людьми поспілкувалися вже, думаю, ніхто не буде перешкоджати. Що взагалі вас спонукає відвідувати ринки, оптові ринки? Чи можна киянину пересічному зекономити? Якість, в першу чергу, якість, асортимент і, звичайно, все воно свіже. Кожного тижня, кожну суботу чи неділю я завжди на цьому. А коли краще бути, коли підвоз свіжого товару? Ну... Краще бути в четвер ввечері, або в п'ятницю ввечері. Що товар просто вигрібається. Можна їде. Просто вранці вже й не буде товару. Звичайно, так? Якщо ти приїдеш після обіду, вже не буде, наприклад, той самий риби, якого купити. Ну, як ви бачите, в цілому продавці на ринку досить привітні, але за нами досі слідує охорона ринку. На щастя, після бесіди з поліцією вони вже на нас не перешкоджають і не заважають проводити зйомку. Я частий підприємець і тут окормлюся, розумієте, цим ринком. А, ви да, тут скуповуєтесь, да, так, да, щоб далі продавати? Так, да, спекулюємо. Тут дешево, тут набагато, якщо звичайний киянин, є сенс йому відвідувати? Я не знаю. Ну, сумніше, ну, звісно, дешевше, що за глупий вопрос, звісно. На цьому ринку скуповуються малі підприємці, які потім перепродують це на менших ринках і на цьому заробляють, виживають, як то кажуть. Звичайному киянину теж є сенс відвідувати ринки, оскільки тут можна придбати щось з певною знижкою, якщо закуплятися все ж таки якимось оптом, дрібним оптом. Ми сюди їздимо із-за того, що таку капусту готовеньку нам тут роблять. Шинкують. А так взагалі то продукти... Шинкують капусту вам. Да. А так взагалі тут ціни дорожчі, ніж у нас на Оболоні. Дорожчі, так? Ніж у Сільпо на Оболоні, тут дорожче. Але ви тут купляєте чого? Тут якісніше чи тільки того, що шинкують? Того, що шинкують. Того, що шинкують, а заодно вже і решту. А взагалі є якісні продукти, як скрізь на базарах. Бувають якісні, бувають не дуже. Взагалі корисний. Базар корисний. Він треба такий, щоб був. Можна зекономити киянину, якщо купляти от на цьому, ну, на оптовому ринку взагалі? Набагато дешевше? Не можна. Не можна? А що вас стимулює купляти? Свіжіш. Якість, так? Бо потім це, я так розумію, розходиться по інших ринках, і там воно вже втрачає свою привабливість, так би мовити. Ну, я не знаю. Я вважаю, що у супермаркеті продають те саме. Те саме. І ті самі гроші навіть бувають дешевше.